Зараз Покровські водойми – ще не дуже популярне місце для проведення літнього дозвілля. Не занадто жарко на вулиці. А от середи очікується підвищення температури майже на 10 градусів. І тоді спасінням від червневої спеки стануть ці Покровські і не тільки водойми. Тому рятувальники вважають своїм обов'язком своєчасно вжити заходів, аби вберегти людей від біди. Кожному, хто сьогодні був у воді, вони вручали корисні пам'ятки. Здравствуйте. Здравствуйте. МЧС проводить інформаційно-роз'яснювальну роботу. Як вести себе на воді? Як обезопасити себе? Ну, ми ж у воду тут не залазимо. А дітей много купається? Та вон купаються на цьому. Вон, де стара була водокачка, здесь не купаються. Ну, на ваш взгляд, діти себе як ведуть у воді? Та, в принципі, нормально. Вони з дорослими приходять. Такі підростки вже такі, совершеннолітні. Поки рибалка вже з пам'яткою чекає великого улову, Женя в свої 13 років прийшов на водойму сам. Йому теж дають пам'ятку і говорять, що пірнати у воду можна лише в місцях, де знаєш рельєф дна, плавати тільки, якщо гарно себе почуваєш, і далеко не запливати. Давно вже сезон купальний відкрили? Да, з мая вже купаємося. За словами ДСНСників, діти самі плавати не повинні ні в якому разі. Лихо, як правило, трапляється саме тоді, коли вони залишаються без нагляду. А от найпоширеніша причина трагедії серед дорослих – частіше всього алкоголь. Чаще всего на воде тонут те, которые злоупотребляют алкогольными напитками, потому что они считают себя уже смелыми, море по колено. Очень часто гибель в нетрезвом состоянии. За Женю з іншого берега спостерігає Юрій Михайлович. В такій воді він не плаває, тільки ловить рибу. Йому інспектор МНС теж дає пам'ятку. Чи знаєте, як на воді себе треба вести? Звісно. Ну розкажіть. Хуліганити не треба. Водку не треба пити. Щоб у воду лазити, водку без водки. А так все нормально. Діти як себе ведуть на воді? Мої? Правильно. А остальні? Остальні іноді хуліганять, звісно. Купальний сезон, відкритий місяць тому, продовжиться ще як мінімум до середини вересня. І цілком можливо провести його безпечно. Головне – трохи більше уваги.